За минулі роки ви побудували таку сильну та стабільну материнську державу, яка спроможна допомагати угорцям Карпатського басейну справлятися на своїй рідній землі. Цей визначний день, коли ми споминаємо події, які відбулися 1848 року, для мене, як для посла Угорщини у Києві, є великою радістю. З окремою щирістю вітаю наших сьогоднішніх українських запрошених гостей, які також розподіляють наше свято. День революції 1848 року співпадає з Днем преси. За правдиве та високого рівня висвітлення життя та становища Закарпатської революції нагороджується редакція «Голосу».